Цієї ночі знову в низці областей лунала сирена повітряні сили. Повідомляли про атаку Шахедами у небі над Миколаєвом. Українське ПВО збила ворожу ціль. Як наслідок у місті від уламки виникла пожежа про це повідомив у телеграмі каналі Голова Миколаївської ова Віталій Кім Суспільне повідомляло про вибухи в Запорізькій області. Чекаємо деталі.